Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні п'ятниця, 26 червня. На студійному годиннику 17:16 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Наш контактний телефон, нагадаю, 76-92-40. У Миколаєві під питанням ефективність видатків на капітальні ремонти навчальних закладів та освітні послуги. Мешканці міста тричі сплачують за ці послуги та квітнуть у лапках довгобуди. Таким є висновок моніторингів учасників коаліції «Громадська префектура». Про це повідомляється на фейсбук-сторінці Фонду розвитку міста Миколаєва. Які дослідження провели громадські префекти, які больові точки виявили та що пропонується для вирішення проблем, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії директор Учбово-методичного центру захисту прав людини Борис Кудар. Доброго дня. Вітаю. І координаторка в Миколаївській області від громадської організації «Антикорупційний штаб» Анастасія Дубогрій. Доброго вечора. Доброго вечора. І розпочну ось з такої інформації. 17 червня представники коаліції «Громадська префектура», управління освіти та капітального будівництва на платформі експертно-громадської ради міськвиконкому обговорили результати моніторингів під час онлайн-конференції «Ефективність видатків на освітню галузь у Миколаєві. Проблеми та рішення». Захід відбувся в рамках проєкту, що реалізують учасники коаліції «Громадська префектура» за підтримку Фонду розвитку міста Миколаєва. Чи можете сказати, що, власне, спонукало провести такий захід і взагалі порушити таку тему? Так, Борисе, давайте ви. Ця робота зацікавила громадськість вже давно, ще наприкінці 2018 року. Преса, ЗМІ були збурені і резонансні повідомлення публікували про так звану проблему шкільних поборів. Тобто батьки школярів обурювались не на сам факт того, що з них збирають кошти, а на те, що це робиться у непрозорий спосіб. Тому наша організація розпочала таку довготривалу програму з забезпечення прозорості шкільних бюджетів. Тобто коли це розпочалося? Ще наприкінці 2018 uh-huh. року, ще до того, як ми вступили до громадської коаліції «Громадська префектура». Uh-huh. Ми вже тоді почали досліджувати цю проблему, навіть пропонували певні рішення для освітян. Тобто ми намагались імплементувати в Миколаївській області онлайн-платформу «Open School in UA». На жаль, лише одна школа з Миколаївщини підключилась до цієї онлайн-платформи. І ось коли ми побачили такий прихований якби супротив адміністрації шкіл, то ми вирішили залучити громадських префектів. Нас підтримав фонд розвитку міста Миколаєва, до нас долучились громадські префекти з фонду ініціативного розвитку, це Анна Кашуба, з аналітика правозахисного об'єднання «Викривач» Вадим Мельников. Вони зробили дуже потужне дослідження, в якому вивчали проблему корупційних ризиків і ризиків подвійного фінансування у закладах освіти. Ми провели декілька публічних заходів і надіслали ці рекомендації органам влади і управлінню освіти. Ви згадали про громадських префектів. А хто це, власне, які функції вони виконують та які їхні повноваження, Анастасія? Ну, громадська префектура, вона ставить перед собою мету виявити прогалини в нормативно-правовому полі, внутрішньо-організаційному розпорядчому забезпеченні саме діяльності органів місцевого самоврядування, виявити корупційні ризики та корупційні чинники, які можуть сприяти вчиненню корупційних правопорушень посадовими особами місцевого самоврядування. І ставить за собою шляхом розробки відповідних рекомендацій органам влади
забезпечити такий громадський механізм, який би допомагав чиновникам контроль, і виконувати свої представницькі та більш прозорі функції саме з громадянами. Угу. Зрозуміло. Приводом для обговорення під час онлайн-конференції, про яку я згадала на початку програми, стали результати двох громадських аудитів. Про що, власне, йдеться? Хто, коли і як проводив ці дослідження і з якою метою? Хто розпочне? Давайте я розповім. Ми дивилися за капітальними ремонтами дитячих шкіл та закладів дошкільної освіти. Я сама мама. І нас... Ну, власне, напевно, не за самим ремонтами, а за витрачанням коштів. За ефективністю витрачання коштів при капітальних ремонтах. Чому ми взяли таку тему? Я проживаю в Інгульському районі міста Миколаєва. І в нас стоїть дуже болюче питання. Дітей дошкільного віку зараз немає куди віддати. 67-й садик у 2018 році признали аварійним, зробили капітальний ремонт покрівлі, але потім вирішили, що дитсадок іде під землю і просідає, його потрібно знести. І на його місці побудувати новенький. Також така ситуація була з 22-ї школи, де було освоєно 2 720 000 на нове будівництво. Це була реконструкція корпусу 22-ї школи. Там зробили вікна, замінили покрівлю, але не зробили це повністю. І також в ході ремонту виявили, що ця будівля є аварійною, її потрібно знести. У нас, як громади і як громадська організація «Антикорупційний штаб», по карті ремонтів від жителів міста приходили скарги на те, що чиновники витрачають велику суму грошей, яка могла би піти на ремонт більш життєспособних, я не знаю, як українською це сказати, будівель, і це привело к більш гарним умовам в інших закладах. А так ці гроші пішли в нікуди. І саме коли ми зіткнулися з такою проблемою, ми почали аналізувати програмно-цільовий метод в місті Миколаєві, дивитися нормативно-правові акти, норми ДБН піднімати, цікавилися саме експертизами, які були проведені до початку ремонту, чому виявилось так, що сума освоїться, а нові місця для дітей не з'являються. А коли ви почали проводити ось такі дослідження? Ми почали проводити на початку 2019 року, коли ми створили антикорупційну карту ремонтів, і до нас почали звертатися люди зі скаргами. Угу. Тобто і таким чином ви обиралися об'єкти, власне кажучи, так, для так, дослідження? Так, да? Так, по скаргам людей. По скаргам людей, так. Про карту ремонтів розкажіть, будь ласка, що дозволяє взагалі побачити ця карта, який в ній сенс, так би мовити? Онлайн антикорупційна карта ремонтів – це такий інтерактивний онлайн-інструмент, де кожен житель України, вона всеукраїнська, може зайти на карту і подивитися об'єкти. Тобто там кожна область є? Кожна область, повністю карта України. Вона автоматично наповнюється кожного дня. Сьогодні, наприклад, управління капітального будівництва заключило договір з компанією на ремонт школи, там ремонт покрівлі, капітальний ремонт дороги. Ну, не УКС, а будь-який замовник в Україні. Заключив договір, і воно одразу появляється у нас на карті, автоматично підгружається системи Прозоре. Це гарний інструмент для простого жителя і для громадськості, для громадських активістів. Особливо батьків, мабуть, батьків, да, так. Також. Вони можуть зайти, подивитися свою школу, повністю там буде історія, на що видаляли вікна. Оце історія саме з проєктом Бориса, де кожен
батько, матір може зайти подивитися, що 200 тисяч було виділено на ремонт покрівлі з бюджету Миколаївської міської ради. Замовником був той-то, той-то, сроки виконання такі-то, такі-то, хто був підрядником і коли мали закінчитися роботи. Угу. І якщо там є якісь претензії, то громадянин може звернутися до замовника чи до підрядника там з вимогою виправити недоліки. До нас, наприклад, по антикорупційній карті звертаються люди, коли там в їхньому будинку був зроблений ремонт, департамент ЖКХ чи ну, інший замовник не йде на контакт, вони напряму потім вже мають ці відкриті дані, вони можуть звернутися до підрядника і сказати, що вибачте, ви нам тут зробили погано, ми звертаємося до суду, бо ви порушили наші права і зробили свою роботу неякісно. Угу. Чи багато виявили ось таких проблемних моментів при дослідженні? По всій Україні у нас зараз вже більше 700 скарг, по Миколаївській області більше 100. Угу. І що далі ви робили ось цими даними? Тобто на підставі цих даних ви дали якісь рекомендації, що ви робили з ним? Коли ми досліджували саме капітальні ремонти в школах і в закладах дошкільної освіти, ми дивилися, що послужило причиною неефективного використання коштів, чи міг замовник та підрядник побачити цю проблему. Ми дивилися чи це провина, програми, власне, так. І потім розробляли свої рекомендації. Основна наша рекомендація у всіх префектів, вона стосується 26 статті Бюджетного кодексу України, яка говорить про те, щоб у всіх управліннях з'явився як внутрішній орган внутрішнього контролю та аудиту, який би слідкував за ефективністю. При всіх управліннях це що мається на увазі? Управління освіти, управління капітального будівництва. Управління, міськради, так? Так. Угу. Зрозуміла. Борисе, що стосується вашого дослідження, моніторингу, як його там можна ще назвати, що, власне, досліджувалося і яких висновків дійшли? На початку проєкту ми досліджували всі школи на предмет прозорості і публікації фінансових звітів на їхніх сайтах і на державних порталах типу data.gov.ua. Ми спромоглися досягти того, що школи почали публікувати цю інформацію. Вже наприкінці 2019 року така інформація з'явилась, і це створило підґрунтя для подальшого аналізу. Тобто наші аналітики, вже користуючись відкритими даними, вже могли порівняти, що певні кошти виділялись як з бюджету, так і з інших джерел, зокрема там з батьківських. В тому числі і благодійні. В тому числі і благодійні, так. І за підсумками цього дослідження були розроблені рекомендації і усунути у разі підтвердження ці ризики подвійного фінансування. От саме після конференції, що відбулася минулого тижня, 17 червня, управління освіти надало нам відповідь, що вони таки відреагували на ці пропозиції громадських префектів. Давайте про відповідь трохи згодом. Окей. Все ж таки, от про саме дослідження, що ви побачили, власне, да? Які, так би мовити, недоліки, якщо так можна назвати, больові точки. Недоліки, зокрема, стосувались, наприклад, закупівля будівельних матеріалів. От, наприклад, в школі номер 1 було з місцевого бюджету виділено 44 тисячі, і в той же час благодійних внесків 1500 гривень, 1900 гривень. Як, це нібито на одній ті самі статті. Або академі... І про що це свідчить? Це мають розбиратись вже або компетентні органи, так, або сам цей балансоотримувач має відповісти, що, що вони робили і чому вони так саме зробили. Такі ж порушення подібні були в Академії дитячої творчості, там закупівля була меблів на 129 тисяч гривень з державного бюджету і водночас з благодійних внесків 138 тисяч гривень. Тобто вони мають відповісти, чому саме так,
І якщо вони не відповідають, тоді вже цим має займатися Держаудитслужба або відповідні органи при Миколаївської міської ради. До речі, вони також відповіли, що займуться цим, коли подолають коронавірус. Але я сподіваюся, тобто поки що вони не відповіли, чому проміжну так? відповідь дали. Да. Так, так. Саме ссилаючись на пандемію, вони поки що не відповіли. І лише після цього розбирательства можна буде остаточно стверджувати, чи є це порушенням, чи це якийсь інший феномен. А ось дивіться, Бориса, ви ж не тільки досліджуєте, ви пропонуєте якісь варіанти рішення проблеми. Так, так. Це дуже слушно, що ви порушили це питання. От, наприклад, як коли минулого року ми впроваджували систему Open School in UA. Я вже казав, що не всі мало було бажаючих. Ну, давайте пояснимо радіослухачам, що це саме мається на увазі. Ця система розроблена громадськими активістами Херсонщини з благодійного фонду об'єднання. І ця система дозволяє онлайн, в прямому, так сказати, ефірі бачити, скільки надійшло і скільки витрачено коштів певним освітнім закладом за статтями і за статтями надходження. Зараз 530 шкіл підключено до цієї системи в 18 містах. І ось тепер, коли минув рік, міжнародні донорські організації оголошують грантові конкурси саме для тих шкіл, які забезпечили цю прозорість і підключені до цієї онлайн-системи. І мені, власне, телефонували директори миколаївських шкіл, а чи можна ми приймемо участь. Але я зв'язувався з організаторами, але ні, тому що лише одна школа на всю область, тобто наша область таки не отримала цю можливість, тобто, власне кажучи, наказали самих себе. Так. Ну, це один момент. А от про використання бюджетних і благодійних коштів, от як ви кажете, що доводиться платити тричі, да, за освітні послуги, чому так? Тому що... Що мається на увазі? Чому тричі? Тому що є так звані ще депутатські кошти і інші джерела. Ну, тобто бюджетні, так, благодійні кошти, депутатські, ну і інші там якісь. Так, так можна сказати. Але не існує от у штатному розпису управління освіти якогось органу чи якогось ревізора, який би контролював ці процеси або контролював публікацію у відкритих доступах цієї інформації. А він має взагалі бути такий орган? Він не має, але згідно закону про освіту вони мають це робити. Тобто це вже вторинне питання, хто це буде робити. Це на розсуд того керівника цієї установи, чи призначати туди певну особу, чи якось там на аутсорсинг віддати, чи ще якось. Але вони мають це робити, і так само управління освіти їх зобов'язало своїм листом це робити від 23 березня цього року. Але вони тут не розписують, що вони додають їм штатних одиниць, чи хто саме це буде робити, і яку відповідальність він понесе, якщо цього не буде. Зрозуміло. 19 червня ви зустрічалися, така була робоча зустріч з керівництвом управління освіти Миколаївської міськради. Про що йшлося під час цієї зустрічі і чого вдалося досягти? Ось саме ці питання ми і обговорювали. Угу. Тобто управління освіти каже, що немає відповідних коштів, немає відповідних одиниць. А для того, щоб залучити громадськість якось до цієї роботи, щоб хтось працював на громадських засадах, має, на мою думку, має бути створена якась громадська рада. Зараз при управлінні освіти існує аж два таких дорадчих органи – це колегія їхня і муніципальна рада. Але до складу цих органів у їх складі нема тих осіб, які б контролювали або допомагали оприлюднювати цю фінансову інформацію і контролювати ці процеси. Добре, ну от що, на вашу думку, мають зробити посадовці, аби зменшити, так мовити, чи усунути ці недоліки? От який план дій ви їм пропонуєте?
Ну, зокрема, з фінансової сторони, з фінансової звітності, витрачання коштів і таке інше. Я думаю, що в їхніх повноваженнях можливо створити якийсь структурний підрозділ чи структурну посаду, яка б відповідала за цей напрямок роботи. Можливо, керівники цих установ і керівники міських і обласних управлінь освіти могли б забезпечити якийсь контроль зі свого боку, тобто ще якийсь контролюючий, напевне, орган. Або покласти це, сформувати громадську раду і долучити громадськість до цього контролю. Я переконаний, що багато батьків-школярів бажали б долучитись до цієї роботи на громадських засадах, без жодної оплати, вони б допомагали там щось контролювати або заповнювати якісь сайти. Є і програмісти, є і спеціалісти, які можуть це робити. Анастасія, які рецепти ви можете запропонувати для вирішення от тих проблем, про які ви говорили раніше? Ну, у нас приблизно такі ж рекомендації, як у Бориса. Ми розмовляли, мали зустріч в управлінні освіти та управління капітального будівництва 23 червня. І говорили про те, що у управління капітального будівництва навіть немає сайту, де ми могли подивитися програму, цільову програму, яка розрахована на 3-5 років, як буде розвиватися капітальне будівництво по дошкільним закладам, по шкільним закладам. Також ми хотіли би, щоб до прийняття рішень, на які садочки чи школи управління капітального будівництва долучало громадськість, саме батьків цих закладів, а також наше основне питання, ну, яке залишається зараз на контролі, це дотримання саме норм ДБН підрядником і контроль замовника саме цих, ну, больових точок, щоб підрядник якісно виконував свою роботу, щоб якщо є неякісна робота, замовник має вимагати відповідальність від підрядника. Ці механізми, я сподіваюся, ми в майбутньому розробимо і налагодимо більш спільну співпрацю на громадській раді, яка буде стосуватися саме освіти. Угу. Ну, от тільки хотіла запитати, що ж далі? Тобто ви провели дослідження, надали рекомендації, так? І що тепер? Ну, так, вони кажуть, у нас маленький відділ, людей мало, і ми не маємо можливості слідкувати за всіма об'єктами. Якщо, ну, я так вважаю, якщо управління не має можливості фізичної та матеріальної слідкувати за всіма ремонтами, громадськість може допомогти в цьому питанні. І тут я вважаю, що нам потрібно налагоджувати більш спільну співпрацю. А взагалі-то от можна реалізувати ті напрацювання, які ви пропонуєте? Адже іноді буває так, що, ну, визначаються певні проблеми, пропонуються варіанти, а в наших реаліях або немає можливостей їх вирішити, або немає механізмів для розв'язання тих чи інших проблем, або, можливо, немає і бажання у відповідних посадовців. Що думаєте з цього приводу? Та ні, ну, є репресивний підхід, так, можна всіх покарати, та й все. От, наприклад, позитивні зрушення в нашому проєкті з'явились у грудні 2019 року, після того, як першого чиновника єдиного від освіти притягли до відповідальності за ненадання інформації на запит. І саме після цього розпочалася ця хвиля от розміщення фінансових звітів на порталі data.gov.ua. Але громадська префектура, вона не підтримує і не привітує такий підхід. Тобто вона наполягає на тому, щоб налагоджувати співробітництво і шукати спільно м'яко, да, на котячих рішення лапках оце впроваджувати. Але якщо буде воля керівництва або правоохоронних органів, можливо, всіх притягти до відповідальності, та й усе.
І ось буде зрушення. Да, чи буде надалі продовжуватися ось подібні дослідження, як це відбуватиметься? Так, ми плануємо ще відкрили вже новий напрямок, але напевно в наступній передачі ми розкажемо. Ну, озвучте про нього. Хоча б про це, що він після освіти, після того як ми набули певного досвіду в галузі освіти, ми тепер пропонуємо моніторити медицину, тобто видатки в медичній галузі, там видатки значно більші і значно більші ризики цих фінансових порушень. Тобто ми починаємо цей новий напрямок для громадської префектури і сподіваюся, що користь від цього буде. Анастасія, що ви скажете? Ми по капітальним ремонтам ще будемо працювати. У нас є багато шкіл, які заплановані чи неякісно відремонтовані. Ремонти ми будемо намагатися якось покращити ситуацію, домовлятися з підрядниками, щоб вони виправили свої недоліки, а також намагатися наладити співпрацю з управлінням капітального будівництва та управління освіти для спільної співпраці, яка була б відкритою і прозорою. Ну, тобто, попереду ще велика, і будемо сподіватися, ефективна робота. Дякую вам. І нагадаю, що сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з директором Учбово-методичного центру захисту прав людини Борисом Кударом та координаторкою в Миколаївській області від громадської організації «Антикорупційний штаб» Анастасією Дубогрій. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».